Jordan Pincher. Bortos Kitok. Berski Zendhund. Великий швейцарський Зененхун. Англійський бульдог. Бульмастиф. Доберман. Кавказька вівчарка. Кане Корсо. Мастиф. Німецький боксер. Німецький дог. Ньюфаундленд. Канебо. Піренейська гірська собака. Ризеншнауцер. Ротвейлер. Російський чорний тер'єр. Сен-Бернар довгошерстий, Сен-Бернар короткошерстий. Середньоазійська вівчарка. Тібетський мастиф. Філа Бразильєро. Ховавар. Зверхпінчер. Зверхшнауцер білий. Зверхшнауцер перець і сіль. Зверхшнауцер чорний з сріблом. Зверхшнауцер чорний. Шарпей. Шнауцер перець з сіллю. Шнауцер чорний. Ентелебухер Зененхунд. Ньюфаундленд. Місце німецький боксер. Третє місце Філа Бразильєро.